Час не стоїть на місці, так само, як і наше життя. Тому пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Теорія важлива, однак якщо вона не супроводжується практикою, то втрачає всяке значення. Багато людей сьогодні погоджуються з біблійними істинами, але це не робить ніякого впливу на їхнє життя. Істина – це активний чинний принцип, що перетворює серце і життя так, що відбувається постійний рух вгору. Коли ми говоримо, що осягнули істину, ми маємо на увазі, що володіємо якоюсь інформацією, але при цьому віддаляємося від більш глибокого розуміння, яке Біблія вкладає в цей вираз. Істина з біблійної точки зору – це життєвий зв'язок з Христом, досвід життя з Ним. Недостатньо говорити, що ми знаємо істину. Необхідно, щоб ця істина відображалася на кожному кроці нашого життя. Зростання в благодаті полягає в ревному зовнішньому прояві того, що Бог чинить всередині в нас. В 19 розділі книги «Приповістей» написано: «Хто ума набуває, кохає той душу свою, а хто розум стереже, той знаходить добро». Той, хто кохає себе, кохає душу свою, тому що впевнений, що чинить правильно. Це радість землероба, який, посіявши насіння, доглядає за сходами, а потім, насолоджуючись виглядом квітучої клумби, славить Господа. Успіх у житті приходить не випадково. Це результат того, що ти робиш все вчасно і належним чином. Результати – це не випадковість. Абсурдно очікувати яблук, якщо ти не посадив яблуню. Щоби отримати найкраще, треба віддати найкраще. А для цього необхідно застосовувати знання на практиці. Ми часто забуваємо, що один із проявів зла – це ухилення від добра. Або, як пише апостол Яків, розуміти, як робити добро і не робити його – це гріх. Благородний, цілісний характер не успадковується, він не приходить до нас випадково. Такий характер виробляється особистими зусиллями людини через заслуги і благодать Христа. Бог дає нам таланти, сили, розум. Ми ж формуємо свій характер важкою і наполегливою боротьбою з нашим власним «я». Висока моральність і прекрасні душевні якості – не випадкова знахідка. Найбільш видатні здібності втрачають свою цінність, якщо вони не вдосконалюються. Формування благородного характеру – справа всього життя. Його набувають в результаті наполегливих старань. Бог надає можливості, успіх залежить від того, як вони будуть використані. Просіть Бога, щоб Він навчив вас постійно застосовувати теорію на практиці і не обмежуйтесь добрими намірами. Помолимось. Дорогий Господь, ми звертаємося до Тебе в молитві з проханням, щоб Ти допоміг нам щодня пізнавати Твою істину і застосовувати її до щоденного життя. Допоможи, Господи, нам жити так, як Ти нас навчаєш на сторінках Твого Святого Слова. Благослови нас цьому, благослови наших телеглядачів і допоможи, Господи, їм прислуховуватися до Твого Слова і жити відповідно до Твого закону. Благослови нас всіх і прослався в нашому житті, адже молимось з вірою в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Просіть у Бога сил і мудрості застосовувати теорію на практиці. Уроки «Дивовижні факти» допоможуть вам на основі Біблії належним чином сформувати вашу позицію віри в живого Бога. Курс цих уроків ви можете отримати безкоштовно. Вам просто потрібно повідомити нас. Наші контакти вказано на екрані. Також чекаємо ваших молитовних прохань та обіцяємо молитися за вас. Бажаю вам Божої благодаті та підтримки. До нових зустрічей!